Спецвантаж з Еквадору. Понад 60 кілограмів кокаїну прибули в порт Південний у контейнері з бананами. Партію наркотиків планували переправити до ЄС. Загальну вартість такого товару оцінили в 10 мільйонів доларів. Оперативники обласного управління стратегічних розслідувань виявили, що до контрабанди причетні троє осіб – громадяни України, Албанії та Румунії. Злочинців затримали, коли вони намагалися вивезти кокаїн з порту на автомобілі. Вирішується питання про повідомлення фігурантам про підозру та обрання їм запобіжних заходів. За контрабанду наркотичних засобів чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 12 років.